Київ в голос. Київ в голос. Відповіді на гострі запитання. Спілкування з ньюзмейкерами столиці. Київ говорить в голос. Голос. Щопонеділка о 12:00 у прямому ефірі на радіо Київ 98 FM. Київ в голос. Вітаю усіх слухачів Радіо Київ 98 FM та тих, хто дивиться наш ютуб-канал Київ FM. Це програма «Київ голос». У ній, як і щовівторка, ми говоримо про життя нашого міста. Сьогодні зупинимось на одній із найважливіших його сфер – це медицина. Бо погодьтеся, здоров'я – це те, що дуже цінне для кожного з нас. Отже, про якість, доступність медичних послуг у Києві будемо розпитувати у гості студії. До нас завітала Валентина Гінзбург, директорка департаменту охорони здоров'я КМДА. Добрий день вам. Вітаю. Пані Валентина, знаєте, найперше хочу нашу розмову розпочати із запитання «Як ви?». Бо це запитання зараз найважливіше, мені здається, і найпопулярніше, мабуть. Ми працюємо. Але я знаю, що роботи багато. Як ви запитала, не просто так, а тому, що спеціальна програма психологічної підтримки запрацювала, от пов'язана з цим. Ну, мабуть, я б хотіла розпочати з того, що в свій час ми організували гарячу лінію для учасників ООС і їх сімей психологічної підтримки. І потім в перші буквально тижні війни ми були переконані в тому, що це вкрай необхідно, саме онлайн-консультування у фахівців, психологів, психіатрів. І тому я дала доручення керівникам двох спеціалізованих закладів терміново це організувати, окрім того телефону довіри, який існував. І було організовано, і більше того, я скажу, що впродовж першого місяця цим телефоном довіри в цілодобовому режимі скористалися близько 3000, в тому числі 500 дітей і підлітків. І фахівці відмічали про те, що телефонували не тільки з території міста Києва і України, а і ті, які виїхали поза межами. І тому ми з задоволенням, з радістю підтримуємо з ініціативи «Перша леді», ви вже знаєте, Олена Зеленська, організовано всеукраїнську програму ментального здоров'я, як ти. Це дійсно вкрай необхідно, тому що проблеми, враховуючи військовий стан і ті проблеми, які існують, вони не можуть бути виключені, так. Але ми зобов'язані все зробити для того, щоб ті тривожні стани, які можна знівелювати або не допустити до соматичного захворювання, яке потребує уже стаціонарного спеціалізованого закладу, було зроблено. Це дійсно так. Тому що потрібно турбуватись не тільки про фізичне здоров'я, але й про ментальне, психічне здоров'я. На превеликий жаль, не дуже звикли, немає тієї культури спілкуватися зі своїм психологом і користуватися порадою своєчасно, я б сказала. Так. Ну, а в той же час ті ж такі лікарі і психологи кажуть, що стрес, а ми живемо в ньому вже більше року, він фізично впливає на наше здоров'я, він викликає багато проблем зі здоров'ям. Тому абсолютно. Так? Це вже з точки зору доказової медицини, не потрібно про це доказувати, а потрібно реалізовувати. І саме головне, кожного разу, коли я звертаюся до киян, просто до українців. Я кажу про те, що як мінімум потрібно скористатися тією можливістю, яка є, яка надана. І саме головне – звертатися до фахівців, до спеціалістів. Це вкрай необхідно. І це будь-якою проблемою, яку б ми не торкнулися, це дуже важливо про це пам'ятати. А ось ці телефони цієї гарячої лінії, які були запущені за ініціативи вашої ще раніше, де їх можна знайти? Вони працюють. Ну, по-перше, ми публікуємо і на сайті департаменту Київської міської державної адміністрації, Фейсбук, ми розповсюджуємо через лікарів. І тому ще раз, тільки скористайтесь своєчасно, і в тому числі це стосується і дітей, і підлітків. Отже, заходьте, наприклад, на Фейсбук, сторіночку департаменту охорони здоров'я, там можна знайти контакти. Я про це не просто так запитала, бо по
через свою роботу є в багатьох локальних групах, на тому ж таки в Фейсбуці, там дуже часто люди пишуть, порадьте там психолога для дружини військового, або просто порадьте психолога, тому що важкий стан, не вигрібаю. Ми зараз всі, там, не всі завжди вигрібаємо, навіть і люди там з такою здоровою психікою, як нам здавалося. Ми, мабуть, давайте озвучимо 0800 50 12 12. Супер, 0800 50 12 12, ще дуже легкий номер. Валентино Григорівно, дивіться, торкнулися, ну там почали із такої допомоги, так чи інакше вона пов'язана із війною, тому от хочу цю тему трішечки розширити. Лікування і реабілітація хлопців і дівчат, які отримали поранення під час оборони наших кордонів, нашої свободи, нашої незалежності. Ще одне питання, дуже важке і дуже болюче. Що сьогодні можете сказати, чи надається весь необхідний комплекс для людей, для киян, в тому числі, хоча Київ лікує, напевне, і не киян, ну, бійців, чи отримують вони всю належну допомогу? Безумовно, як з перших днів війни, коли йшли активні бойові дії, в місті Києві, що стосується надання спеціалізованої медичної допомоги, не було ніякої диференціації, це кияни чи ні. Будь-хто потребував, це з Київської області, з прилеглих територій. І досі це внутрішні переміщені особи, а що стосується військових, це окрема тема. І тому майже у всіх лікувально-профілактичних закладах надається така медична допомога. А що стосується реабілітації, то теж уже впродовж року організовано майже в кожній стаціонарному закладі і розширено можливості в консультативно-діагностичних центрів. Це реабілітаційна допомога. Але хотіла все ж таки окремо створити належні умови, забезпечити можливості впровадження сучасних технологій до реабілітаційного лікування і саме військові, які постраждали під час війни. Тому на базі нашого шпиталю, який є в Пущі Водиці, до речі, там і зараз, і в минулому році перебувають наші захисники і захисниці, отримують лікування, але ми б хотіли все ж таки розширити можливості, створити комфортні умови і, як я вже сказала, застосуванням сучасних методик, технологій. А для цього ми в минулому році закуповували обладнання, але це не останнє. Все ж таки хотілося привести у відповідність. І для цього ми з своїми колегами спілкувалися, обмінювалися досвідом. І зараз поїхали спеціалісти, до цього були в Ізраїлю, зараз в Турції. Тобто для того, щоб подивитися, як в інших країнах проводиться така реабілітація, в тому числі, де така допомога здійснюється саме військовим. І така робота активно ведеться. Паралельно з тим, що як забезпечується реабілітаційне лікування, так і проводяться ремонти, і потужності просто ми набираємо обертів для того, щоб все ж таки в найкоротші терміни Коли центр запрацює на повну потужність? Коли ми приведемо, по-перше, мова йде про відповідні умови, а це ремонти, це великі обсяги, тому що сам шпиталь, він розрахований близько на 500 ліжок. От я про це хотіла зараз запитати. Зараз ми говоримо не про ліжка. Все ж таки, коли мова йшла про ті ліжка, це були палати чотирьохмісні. Ми ж зараз говоримо і ставимо завдання, щоб це було одно-двохмісні палати. Але саме головне, щоб були всі можливості, в тому числі соціалізації, щоб наш пацієнт максимально проводив оце реабілітаційне лікування, різне лікування. Це може бути і арт-терапія, і муз-терапія, ну і водолікування. Щоб нічого йому не нагадувало, або, як ми говоримо, мінімізували ті спогади, які раніше були. Але саме головне, щоб він був соціалізований до повсякденного життя і відчував
якомога себе найкраще. Ну, я знаю, там, за моєю інформацією, у цьому центрі будуть не палати, не зовсім палати, так, а деякі будуть такі організовані, як квартирки, щоб люди, які, наприклад, там проходять реабілітацію і потребують протезування, щоб вони прямо от звикали до життя, от соціалізувалися, як ви кажете. Для цього потрібно просто робити такі осередки для того, щоб могли скористатися всі. Тому що якщо ви говорите квартирку, то це для проживання. А ми говоримо про реабілітацію. Тобто є палати, де вони перебувають нічний час, а максимальна площа буде так адаптовані для того, щоб і навіть різні поверхні, щоб вони адаптовані до повсякденного життя. Я зрозуміла. Ще про кілька центрів хочу поговорити і про реорганізацію. На одній з останніх, не на останній, здається, на передостанній сесії Київради було багато рішень ухвалено з вашої сфери, з медичного напрямку, і частина з них викликали такі дуже великі дискусії в суспільстві серед киян. Хочу почути вашу думку безпосередньо. Перша з них – це стосується реорганізації центру трансплантації кісткового мозку. Давайте нагадаємо нашим слухачам і нашим глядачам, які дивляться наш YouTube, то звідки виникло питання реорганізації? Ну, мабуть, я б все ж таки хотіла повернути всіх до того, що 17-го року в місті Києві проводяться заходи по реорганізації, оптимізації лікувально-профілактичного заходу. І я не пам'ятаю жодного випадку, який би проходив тихо, в спокою і з заохоченням. Кожного разу ми чуємо про те, що знищують, продають, загроза, а все від чого. Знаєте, я в останній час дуже часто почала говорити про таке поняття, як доброчесність. Доброчесність – це коли справи і наші, будемо говорити, слова не розходяться. Це латинський медичний вислів. Та коли ми говоримо про те, що дуже багато все ж таки було незадоволених, на превеликий жаль, незадоволені в якості незадоволених виступають, як правило, адміністративний персонал, і який доводить до пацієнта абсолютно недійсну інформацію і вводить їх в оману. Тільки для того, щоб залишити все так, як є. Тобто, коли ми говоримо про доброчесність, я думаю, що мене всі кияни підтримують, що повинно, перш за все, лунати так. І перш за все від лікарів. Кожен займатися повинен своєю справою. Тобто лікарі повинні виконувати свої функціональні обов'язки, лікувати відповідно до сучасних вимог протоколів. Лікарі повинні стояти на тому, що повинні покращуватися умови як для пацієнтів, так безумовно і для них. Лікарі повинні мати можливість впроваджувати і тільки що говорила, останні сучасні технології, а для цього потрібно оновлення матеріально-технічної бази. Адміністративний персонал повинен створювати ці умови, забезпечувати ці умови. І якщо немає можливості самотужки це зробити, порушувати питання далі. І ось, на превеликий жаль, лікарі говорять, що ми не поїдемо в інший заклад, нам незручно, а нас будуть возити туди. Розумієте? Або лікарі, я підкреслюю, лікарі задають питання, а це ми що, не юрособа? Скажіть мені, будь ласка, а яка різниця лікарю? Це структурний підрозділ чи юрособа? Яке ви маєте до цього відношення? А якщо ми говоримо про виконання протоколів, сучасних вимог, умов, тоді я нагадаю всім киянам. Центр трансплантації – це два відділення. Одне відділення на 10 ліжок, друге відділення на 12 ліжок. Ці два відділення
розташовані на трьох поверхах державної установи Національної академії медичних наук. 20 років організований центр впродовж 20 років не проводився капітальний ремонт. І його неможливо зробити, тому що це державна установа, і закон забороняє капітальні видатки здійснювати на державні установи. Скажіть мені, будь ласка, навіть пересічний киянин, який не розуміється в трансплантації, але розуміється, що це високоспеціалізована медична допомога, що потрібно точно чисті приміщення, я так буду говорити примітивно, але щоб це було зрозуміло для всіх. Можливо забезпечити у відповідності до вимог у 2023 році приміщенням, де 20 років не здійснювався ремонт? Чи можливо забезпечити навіть якимись там технічним ремонтом те обладнання, яке було установлено, вже не деталі немає нічого. І, до речі, Держпродслужба, перевіряючи, констатувала недотримання цих вимог. Тобто не можна підтримувати температуру, вологість, чистоту тих приміщень. Немає мультидисциплінарної бригади, відсутність дитячі спеціалісти. А ми ж говоримо, що такий високоспеціалізований заклад, він не має бути окремо для дорослих і окремо для дітей. Ну, по-перше, це високозатратне, а по-друге, це, мабуть, саме головне, що з точки зору доказового менеджменту повинно бути практичні навики. Практичні навики, коли це щодня надається такий вид медичної допомоги, а не один раз на місяць. Тому, повертаючись, у нас повинні бути забезпечені такі умови, щоб можна було надавати медичну допомогу як дорослим, так і дітям. Я можу продовжувати, але саме головне, чи ви читали, чи ви слухали, чи ви десь бачили рішення, де б говорилося призупинити, ліквідувати. Тому ми говоримо про те, що реорганізація, яка несе за собою приєднання, тобто заклад, до якого приєднується, мав на сьогодні юридичну можливість провести відповідний ремонт за кошти, виділені з місцевого бюджету, докупити обладнання, тому що вже є в наявності сучасне обладнання, тому що заклад, до якого приєднується, в минулому році провели вже в цьому закладі 28 трансплантацій. А якщо ми говоримо, центр трансплантації заключає договори з приватними лабораторіями, і кошти віддає в приватні заклади. І, відповідно, лише за умови проведення ремонтів, закупівлі обладнання, тільки тоді стане питання переведення пацієнтів у цей центр, який би відповідав. Тобто ми говоримо про забезпечення безперервного надання медичної допомоги. Дивіться, в мене є кілька уточнень із цього, що ви розказали. Ви описали ці неприйнятні умови і той стан, в якому нині перебуває центр. Але ж там зараз лікуються люди? От в цих умовах вони отримують? Так, вони лікуються, але ж ми ж не хочемо зупинити. І тому, наскільки можливо і що можливо, сьогодні така робота проводиться. А далі все головне, просто активізувалися роботи, для того, щоб в найкоротші терміни все ж таки у нас були умови, які відповідають і повинні забезпечувати ті умови, які є. Навіть такий приклад. Центр трансплантації не має амбулаторного кабінету. Тобто, про що йде мова? Провели трансплантацію. А далі? Де ці пацієнти? Що з ними? Куди вони звертаються? Хто їх веде? Тобто, немає такого відділу, де можна було б подальшому спостерігати, а мусять. Це ж не тільки провести трансплантацію, а далі хто веде, хто надає консультації, хто своєчасно проводить цю корекцію. Тому, перш за все, всі заходи, які проводяться, це на першому місці задля забезпечення доступної, якісної і безоплатної медичної допомоги, що стосується гарантовано з одного боку держави, але я не можу
промовчати і не наголосити на тому, що в місті Києві без прецедента місто Києва з місцевого бюджету фінансуються дві програми як підтримка лікувально-профілактичних закладів в тих заходах, які не фінансуються державою. Угу. Задля того, щоб це дійсно для пацієнтів було безкоштовно. І ще от буквально два запитання. От ті люди, які організовують ось цей супротив, так, реорганізації, вони чого бояться? Буде скорочений адміністративний штат? Ну от чому? Їм пропонують кращі умови для їхніх пацієнтів. Ну дивіться, якщо я просто декілька цифр назву. В цьому центрі працює там десь 104-110 співробітників. Більше 50% – це не медичний персонал. Скажіть мені, будь ласка, коли ми запитаємо наших пацієнтів, тобто бюджет, він повинен працювати на пацієнта? Чи все ж таки будемо утримувати немедичний персонал? А немедичний – це юрист, тому що кожний заклад, не дивлячись, це на 50 ліжок, на 20 ліжок, на 1000 ліжок, він має оцей адміністративний персонал, юристи, кадрові співробітники, економісти, бухгалтера, ну і так далі. Тому, а ми ж говоримо, ми ж про галузь охорони здоров'я, ми ж про пацієнта, і повинно бути все навколо пацієнта і задля пацієнта. Тому хотілося, щоб поменше вводили в оману, і кожен виконував чесно, порядно свої функціональні обов'язки, і все буде тоді добре. І останнє запитання щодо цього центру. Коли було ухвалене рішення, як я казала, багато було гамору, шуму в соціальних мережах, зокрема, і в ЗМІ зустрічалися заголовки на кшталт, що через це можуть померти сотні пацієнтів. Мовляв, через транспортування, ось правильне слово, ось цього банку, зараз я вам скажу, щоб я не переплутала, клітин пацієнтів, ось, можуть бути порушені умови транспортування їх, ці клітини загинуть, і пацієнти будуть в зоні ризику. Прокоментуйте. Я б хотіла, може б не хотілося б лякати, але сьогодні це високий ризик. Угу. Сьогодні не відповідає вимогам Національної служби здоров'я. Ви знаєте, сьогодні умови і закон говорить про те, що підписуючи договір між закладом Національної служби здоров'я, одні беруть зобов'язання забезпечити надання медичної допомоги без оплати, а інші сплатити. Тож, перевіряючи, ми констатуємо про те, що не відповідають. І за умовами договору Національна служба здоров'я в будь-який момент в односторонньому порядку може розірвати цей договір. Тоді мова постає про те, що, а якщо ще взяти до уваги перевірку Держпродспоживслужби про санітарні вимоги, відповідність, то дійсно можна закрити. Але ми ж говоримо про те, я навіть не говорю за віддалені результати. В лютому місяці вийшла постанова Кабінету міністрів про спроможну систему закладів охорони здоров'я, де нема такого закладу, не передбачається такий заклад, відповідно і фінансування. І, як зазначив співробітник Міністерства охорони здоров'я на засіданні Комітету Верховної Ради, саме головне, щоб така послуга здійснювалася. А чи це буде як структурний підрозділ, чи юрособа, це абсолютно ніяк не впливає і нічого не вирішує. А ми говоримо, знову ж таки, повертаючись до фінансування, краще такий обсяг фінансування, його все ж таки скерувати в користь пацієнта, задля пацієнта. І якщо ми говоримо реорганізацію, мені хотілося б повернути до 17-го, 18-го, 19-го року, коли проводилася реорганізація, до речі, навіть остання в 20-му році. І це, на превеликий жаль, проходило в декілька років. Але не дивлячись на те, що ми дуже довго переконували всіх, в тому числі і депутатів, були прийняті рішення, і я на цій сесії подякувала їм за це. Бо результат, ви не повірите, об'єднані по 7-8 закладів, вони найкращі фінансово спроможні. Що це значить? Тобто, якщо ті заклади, які залишались недоторканні, такі самодостатні, такі впевнені, у них або сьогодні по факту не вистачає коштів навіть
на заробітну плату, а ми ще говоримо, у них повинні бути кошти для виконання договору на придбання ліків, продуктів харчування, то ці заклади реорганізовані 40-50% структури всіх видатків на заробітну плату. Уявляєте? 50% вони можуть скеровувати на розвиток. І вони навіть уже в минулому році проводили капітальний ремонт. Самостійно за кошти Національної служби здоров'я закуповували обладнання. Тобто ми констатували розвиток. І навпаки, послуги вони розширили, можливості розширили. Так тоді ж все ж таки на користь? На користь. І ми з усією відповідальністю за прийняті рішення відповідаємо, констатуємо і підтверджуємо фактами, цифрами, і в тому числі і фінансовими викликами. Згадала, що от є деяка інформація, поки вона там не така широко оприлюднена, що на реорганізацію чекають і, ну, мені це було озвучено так, дитячі лікарні, потім уточнили, що інфекційні. То до чого готуватися? Можу прокоментувати. Я буквально тільки що зазначала, що є така постанова Кабінету міністрів про спроможну мережу, яка передбачає в госпітальному окрузі створення надкластерних, кластерних і загальних лікарень. І чітко в постанові Кабінету міністрів виписані умови, за яких заклад може функціонувати як надкластерний і кластерний. Якщо говорити, для чого це потрібно, це обов'язково потрібно. Тому що, по-перше, кумулюється фінансовий ресурс, не розпорошується на 50-100-ліжкові лікарні, де 50% немедичний утримується персонал. А друге, ми говоримо про оцю систему мультидисциплінарних бригад і доказового менеджменту практичних навиків. Тобто лікар має підтримувати свої фахові здібності, якщо він заходить кожного дня в операційну, якщо кожного дня він приймає пологи, якщо він кожного дня лікує саме таку патологію. Це зрозуміло, да? Далі, якщо ми говоримо про монопрофіль, моно-один профіль, будь-яка хвороба, тим паче у дітей, вона потребує консультацій багатьох спеціалістів. І в будь-який момент стан дітей у будь-який момент. Це, до речі, можна провести аналогію з вагітною жінкою і з породіллею. Там, де нічого не предвіщало. Потребувати реанімації інтенсивної терапії. І тоді, повертаючись, ми говоримо, який же заклад, кластерний, надкластерний, який має право юридично функціонувати, у складі якого є по багатьом напрямків фахівці і вже працює по факту, не буде колись створений. Хірургія, травматологія, опікові, реанімація, офтальмологія. Ну, зрозуміло. Тому що, як приклад, ви прийшли, наприклад, думаєте, що це алергія, а це менінгіт. Ну, і так далі. Далі. Ми пам'ятаємо, була Національна служба здоров'я, був такий пакет. Це готовність закладу надавати, забезпечити надання медичної допомоги при інфекційних захворюваннях та надзвичайних ситуаціях. Розумієте? Тобто цей заклад мусить кадровим, матеріально-технічним, ну і всім іншим забезпечити. Тоді такі вимоги були виписані виключно під ковід. Тому що це була масштабна проблема. Але ніхто не забрав надзвичайні ситуації. І ми її мали, на превеликий жаль, з початком війни. Що таке надзвичайна ситуація? Надзвичайна – це поранення, це радіація і так далі. І тоді що? Мусять ці лікарні все зробити. Неможливо, що ми в цій лікарні полікуємо тобі око, а потім переведемо, полікують ще щось. Тоді повертаючись, що ми маємо? Ми маємо, що по факту дійсно дві лікарні дитячі, перша і друга, які в складі
мають багато напрямків, в тому числі інфекційні відділення, травматологія, хірургія. Вони ургентують, відповідно, бо мають реанімацію. Реанімацію не тільки для дітей старшого віку, але й реанімація для новонароджених. Вони, будемо говорити, фінансово спроможні. Тобто, отримавши кошти, вони здійснюють цю медичну допомогу. А всі останні заклади, які здійснюють цю терапевтичну допомогу, вони стали фінансово неспроможні. І рішення, до речі, яке одне було винесено, це 8-ма дитяча лікарня приєднання. Тому що, по-перше, чому дитячі лікарні? Саме ковід показав чесно, відкрито, що в такій кількості стаціонарних ліжок для дітей не потрібно. Що таке стаціонарна допомога? І це, до речі, як стосується дорослих дітей. Це коли стан повинен бути забезпеченим або потребує лікарського цілодобового нагляду. Зазвичай, або ж це лікарня з реанімації діти і далі амбулаторно. Ну, і ніхто ж з батьків не хоче, бо це все внутрішня лікарняна інфекція. Або ж просто амбулаторно. І тоді, повертаючись з ковідом, дитячі лікарні, вони порожні. Порожні, немає фінансування, бо фінансується пролікований випадок. І якщо ми повертаємося до чисто інфекційної лікарні, тобто інфекційна лікарня мусить бути структурним підрозділом. Тобто не закривають лікарню, не анулюють лікарню, не переносять її в інший мікрорайон. Мова йде, немає адмінперсоналу, але вона є у складі структурного підрозділу, і тоді 24/7 будь-який фахівець зобов'язаний оглядати цю дитину. Тоді не потрібно цьому закладу скеровувати в пошуках, як відбувається приватного чи іншого закладу, там потрібно зробити КТ, МРТ, тому що дві лікарні мають обладнання відповідне, сучасне. Тоді все вирішується зовсім по-іншому. І тоді ми повертаємося до доброчесності, коли адмінперсонал утримує раді своїх посад і створює абсолютно недостовірну інформацію, вводить в оману наших пацієнтів. Я зрозуміла. Але, в принципі, от за такою логікою, я собі думаю, це означає, що в Києві загалом там профільних лікарень, ну, не буде з часом, правильно? От зараз, наприклад, я знаю, типу, що якщо якісь проблеми по лицьова хірургія, там, на Підвисоцького, так? Але з іншого боку, я знову ж собі думаю, типу, от, під час цієї якоїсь операції теж у людини може бути якесь ускладнення, і потрібна реанімація, і потрібна... Тоді ми говоримо, що повинно бути відділення політравми, і тоді є ці фахівці, розумієте? І так ми вже, ну якщо в 17-му році, наскільки я пам'ятаю, у нас щелепно-лицева у дорослих була виключно в 12-й лікарні. Ви просто і по номерам їх знаєте, а я знаю так, типу, на Оболоні, ну, на Дочерівській. Ну, на Підвисоцького разом поряд 7-ї дитячої лікарні. Але ж це ж, розумієте, на все місто Київ є одна лікарня. Це правильно? Ні, це неправильно. І от поступово ми сьогодні маємо вже 4 лікарні. І це оце правильно. Тобто, якщо ми говоримо, що поступає з травмами, і, до речі, так і війна і показала, наскільки має попит, то тоді в цій лікарні вже є можливість фахово забезпечити і надати, і в тому числі таку медичну допомогу. І, до речі, якщо ви вже назвали 7-му лікарню, то пам'ятаєте, саме тоді лікарі не дали можливість реорганізувати і створити потужний центр, в тому числі з відділенням політравми. Бо сьогодні дитячої повноцінної такого відділення політравми його немає. Таких дітей відправляють в Ахмадіт. Але це неправильно. Ну, це державна установа. Київ має всі можливості в комунальних закладах створити всі умови. Як, наприклад, в 17-му році жоден заклад комунальний міста Києва не надавав допомогу відповідно до протоколу з гострим коронарним синдромом. Я про інфаркт міокарда. Коронарографія, стентування відбувалося виключно в інститутах і приватних закладах. Чого тоді не ходили
не кричали, не виступали, сплачували і мали не ту допомогу. Сьогодні ми маємо уже 3 потужних лікарні і вже з пересадкою механічного серця, і навіть перші лікарні пересадку серця, трансплантацію привели. Ну, тобто, коли починають маніпулювати тим, чим не потрібно, я кожного разу хочу повернутися, а там, де ми ж створювали з нуля, такого не було. І таких напрямків багато. А центр крові, який ми об'єднували з дорожнім лікарнею, то сьогодні це єдиний, який відповідає сучасним європейським стандартам, і він уже і акредитован, так. І сьогодні кожного разу, повертаючись до центру крові, ми говоримо, лише в міському київському центрі крові створені такі умови безпечності перш за все, так? Але ж тоді теж, що було в 17-му році, чому не говорять? Ви думаєте, було легко? Це я вам точно можу сказати, що дуже важко. Який супротив був від керівників? Але знову ж таки, ми провели таку реорганізацію, яка стала прикладом, і через рік ми почали її, почала в січні 18-го року. Постанова Кабінету міністрів в країні, як мусить бути, де повинні бути банки крові, як повинен функціонувати центр крові. От вам приклад доказовий, а не якісь слова і якісь думки. Тобто все повинно абсолютно підтверджуватися фактами, цифрами, і тоді все буде добре. Про добре. Ви згадали про центр крові. Український банк довгострокового зберігання еритроцитів єдиний в Україні, правильно, відкрився? Так, так. Чому це важливо? Важливо, тому що якщо до постачання такого обладнання у нас там 42 доби, можуть зберігатися еритроцити, то зараз вже роки, десятки років. А тому, коли ми говоримо про негативний резус, про там третю-четверту групу крові, коли ми періодично анонсуємо і просимо, щоб прийшли донори, хоча я хочу подякувати, користуючись нагодою, всім киян, які, коли ми організували роботу в лютому місяці, 24/7, 7 днів на тижні, ніякі тривоги повітряні, їх не зупиняли, вони приходили, і ніхто не відчув ніякого дефіциту. Всі лікувально-профілактичні заклади, не тільки комунальні, але й військові шпиталі були, забезпечувалися, передавались препаратами крові. Але при цьому ви все одно запроваджуєте додаткові можливості. Наприклад, тут мені згадалося виїзні ось ці бригади із, як правильно сказати, виїзні бригади центру крові, так? Це для зручності, для доступності. Ми знову повертаємося. Доступним не лише повинно отримати лікувальну допомогу. Якщо є бажаючі донор, який хоче здати, але йому, мабуть, обмаль часу, незручно там транспортно, ну і так далі, враховуючи там різні причини, то, мабуть, зручно, коли десь поряд з роботою, з місцем роботи чи з місцем мешкання, він знає, що конкретно там колись, в якісь фіксовані дні, на базі якоїсь лікарні можна прийти і здати. Тобто це для того, щоб дійсно забезпечити такий безперервний, по-перше, забезпечення крові, а з другої іншої сторони, реалізувати можливості, бажання тих киян, які хочуть допомогти іншим. Це я зрозуміла. Виїзні бригади не приїжджають додому, бо я собі оце вже думала, що це вони прямо телефонуєш, викликаєш, приїхали. Ні, це ж повинні бути організовані умови, і тому ми анонсуємо, наприклад, на базі такої лікарні і інформуємо, щоб, наприклад, перебуваючи люди в лікарні, чи прийшли вони до своїх близьких, чи вони самі, вони побачили, що саме конкретно в який день, в який час можливо скористатися такою можливістю. Ще про хороше. Зараз в Києві працюють 2 програми безкоштовні для киян. Одна з них ендопротезування, яка тимчасово, там якийсь час, мені здається, не працювала, тому що знаю, що там велика черга. І по заміні хрусталику. Ось, про хрусталики знаю, бо офтальмологи приходили до мене і розказували, що черги практично немає, що дуже велика кількість операцій відбувається.
Дійсно, є програми. Дійсно, за рахунок місцевих коштів закуповуються витратні матеріали, тому що це не покривається Національною службою здоров'я, і все це для киян. Якщо ми говоримо про кришталики, про офтальмологію, не дивлячись на війну, ми відкрили нове відділення сучасним обладнанням на базі 4-ї лікарні. Тобто ми весь час розширяємо можливість, а відтак додалась ще одна лікарня, де є такі можливості проведення оперативних втручань, тобто де можна реалізувати. Якщо ми говоримо про ендопротезування, це дійсно, ну, я пам'ятаю, 17-й рік, за рік було проведено близько 240 ендопротезувань. Це нічого. Угу. Була одна черга, і роками, ну це так нічого не сказати, люди очікували. На рівні департаменту охорони здоров'я вживаються заходи, це закуповується централізовано сучасне обладнання, і пропонується керівникам розширити ці можливості, щоб навчилися травматологи оперувати. І у нас починає працювати три черги. Угу. Тобто вносяться зміни до програми, і ми вже маємо не тільки планове ендопротезування, є ургентне і термінове. Тобто йшов, впав, то відразу привезла швидка, і повинні прооперувати, і безкоштовно поставити цей протез. Тому що цей суглоб, тому що це зовсім інші вимоги по якості, по... Якщо за станом здоров'я, то теж. І таким чином ще й у нас почали оперуватися люди з плечовими суглобами. Mm-hmm. Цього раніше не було. То за підсумками 22-го року це більше 1700 уже пацієнтів. І ми вже от навіть, я дякую, ми скрізь анонсували, просили, звертались до людей, тому що піднімаючи амбулаторні карти, всі ці документи, десь телефони не працювали, десь по, за адресою цих пацієнтів не було, тому ми анонсували про те, що є можливість. Хто став до 20-го року, будь ласка, звертайтесь. Тобто ми все ж таки в різний метод і спосіб. Хтось активніше працює, деякі лікарні дійсно молодці, вони проводять більше 500 цих ендопротезувань. Якщо ми говоримо не тільки ж безоплатно, але і за кошти є, які готові заплатити. Тому великий обсяг роботи проведений, але враховуючи все ж таку, таку велику кількість, на рівні департаменту охорони здоров'я було закуплено денситометри, ультразвукові і рентген. Ультразвукові – це для дітей. І рентген – апарати, які дозволяють своєчасно діагностувати остеопенії і остеопорози, які приводять до переломів, і в тому числі до цієї проблеми, і запобігти або відтермінувати. І дійсно, така скринінгова програма запрацювала, і ми констатуємо, що до 40% – це дуже великий відсоток киян зазначеної патології. Тобто, якби своєчасно було діагностовано, але не завжди достатньо денситометрії проведення, потрібно провести ще лабораторне біохімічне обстеження і далі приймати ліки, в тому числі препарати кальцію, вітаміна D. Тобто це не якесь є таке дуже навантажене лікування, але дійсно це запобігає ну, і зберігає здоров'я саме головне і заощаджує, до речі, і кошти. Тому що, на превеликий жаль, з одного боку пацієнти, які констатують третій, четвертий перелог там кінцівок, але їх навіть лікарі навіть в таких випадках не скеровують на даний вид обстеження. Ну і потім дійсно було у декількох лікувально-профілактичних закладів керівники самі не ініціювали наявність такого обладнання. Зараз воно в кожному районі є, і така можливість є. Тому, знову ж таки, що потрібно? Скористатись такою можливістю. І, до речі, ще б хотілося, зазвичай, як тільки Департамент охорони здоров'я анонсує, що приходьте в рамках програми, є такі можливості безоплатного там, ендопротезування, кришталиків, чи це слухопротезування, чи кохлеарної імплантації проведення.
скарги, що от Гінзбург анонсувала, ми прийшли, нас попросили кошти. Будь ласка, є гаряча лінія Департамент охорони здоров'я до керівника. Ми тому і анонсуємо, ми тому і доводимо цю інформацію, щоб кияни знали, які є можливості в місті Києва в комунальних закладах. Це безпрецедентно і такого точно, я стверджую, немає на жодній території. І, до речі, не тільки з точки зору для киян, але і для самих медиків, тому що безповоротна фінансова допомога до мільярда виділяється на оцю матеріальну допомогу і медичних працівників для їх заохочення. Дивіться, буквально 3-4 хвилиночки лишилося. А хочу запитати ще про одну, як для мене важливу річ, про сімейних лікарів. Тут виник ось цей, типу, знову черговий скандальчик із Е-рецептами. Про Е-рецепти не будемо сьогодні говорити, бо не встигнемо. Але у дискусіях на Фейсбуці багато дописів, багато коментарів, що не вистачає. Типу, моя сімейний лікар звільнилася, мої батьки уже 5 У мене чудесна сімейна лікарка в звичайній районній поліклініці на Троєщині. Я завжди хвалю всіх, хто на те заслуговує. Але у зв'язку з війною є зараз брак сімейних лікарів? Чи, в принципі, є багато вільних лікарів хороших, з якими можна укласти декларацію? Я б не хотіла зараз говорити, є хороші, а є погані. Я можу лише одне точно фактом сказати, близько 1500 сімейних лікарів. Коли починалась така робота, ми анонсували, писали, закликали. На превеликий жаль, ми констатуємо, вже через кілька років у мене немає сімейного лікаря. Чому немає? Чому своєчасно не скористалися можливості? Це перше. По-друге, як і на початку, так і зараз, ми маємо тих лікарів, які мають максимальну кількість пацієнтів, а більше вони не можуть, тому що далі у них вже дійсно зменшується заробітна плата, тому що це впливає на якість, показники якості обслуговування. І є ті, які мають недостатньо. Да, це факт. Але ж я вважаю, що вже скільки пройшло терміну, що повинні бути вже активно впроваджуватися показники якості роботи. І щоб не тільки за кількість підписаних декларацій пацієнтів отримували заробітну плату за показники якості. І тоді, коли приходить пацієнт до лікаря, наприклад, з гіпертонічною хворобою, не просто сімейний лікар мовчки випишуть якісь ліки і відправить цього пацієнта. А пацієнт буде викликати швидку, пацієнт буде госпіталізуватись в лікарні тільки тому, що лікар не підібрав ліки, що цей сімейний лікар не скерував на своєчасне обстеження, наприклад, холтер. Тільки тому, що навіть я б сказала спочатку, цей сімейний лікар не розказав, наскільки важливо при гіпертонічних хворобах, окрім прийому навіть самих дороговартісних ліків, дотримуватися певного харчування, що потрібно навантаження фізичне, тому що навіть фізичне навантаження ходьба, вона зменшує артеріальний тиск. Що потрібно пам'ятати про свою вагу і ніякі ліки, знову ж таки, підкреслюю, високовартісні, самі такі надсучасні, вони не дадуть результату, якщо це лікар не переконав і не довів це пацієнту. Тобто відповідальність? Тобто тоді ми говоримо про те, яка ж повинна бути відповідальність у цього лікаря, як він повинен говорити з цим пацієнтом, що він повинен безперервно навчатись. Мусить навчатись, тому що був би результат, він мусить навчатись. І це стосується вакцинації, і це стосується будь-якого питання, тому що сімейний лікар покликаний більше профілактувати. Що повинен сімейний лікар розказати сім'ї, батькам, щоб дитина не поступила в стаціонар, щоб у неї не було захворювання, що потрібно зробити? А це харчування, а це поведінка. Тобто ті речі, які не потребують медикаментів, які не потребують стаціонарного лікаря, але це потребує бажання, саме головне, бажання лікаря самоудосконалюватись і
дійсно мати результат. Оце відповідальність батьків все-таки, тому що бувають... Але батьки повинні бути обізнані, лікар повинен донести цю інформацію. І наскільки він сам обізнаний цього питання, він може переконати, бо це дуже чуттєво, це відчувається, коли лікар має обмаль інформації, не володіє до кінця, і є батьки активні, які навпаки читають, і на всі запитання не отримують відповідь, і відповідно немає результату. От і все. Згодна. Ну, в медичній сфері результат видно наукою, я вам чесно скажу, підсумовуючи нашу програму, мала таку приємність, неприємність, не знаю, бути пацієнткою практично цілий лютий 18-ї міської лікарні. Найкраще. Дякую всім лікарям, з якими я спілкувалася, які мене обстежували. Дякую вам і за роботу, яку робите, і за сьогоднішній ефір. Дякую. Нагадаю слухачам і нагадаю глядачам, що гостею програми «Київ Голос» була Валентина Гінзбург, директорка департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. До побачення. Київ в голос. Київ в голос. Відповіді на гострі запитання. Спілкування з ньюзмейкерами столиці. Київ говорить в голос. Голос. Щопонеділка о 12:00 у прямому ефірі на радіо Київ 98 FM. Київ в голос.